Він постав з рояля, охоплений вогнем, впевнено тримався на сцені. Меловін зі своїм запальним номером потрапив у фінал Євробачення та навіть розпочинатиме його в суботу. Вже тоді дізнаємося ім'я переможця. Які ж емоції панували в залі та за лаштунками другого півфіналу співочого конкурсу з Лісабона Артем Сорокин. Одним таким, бачите, єдиним потоком починають стікатися глядачі сюди до Altice Arena ще за кілька годин до початку другого півфіналу Євробачення для того, аби зайняти найкращі місця у глядацькій залі. 20 тисяч квитків, саме стільки вміщує Altice Arena, були розкуплені буквально за лічену годину після того, як їх виклали в інтернет. Різноманіття прапорів, я вам скажу, неймовірне, але українських я поки не бачив. Втім, ми продовжуємо шукати наших земляків. Утім, я й гадки не мав, що аби віднайти справжніх меловінаторів, тобто фанів нашого артиста, українців шукати було не обов'язково. Кейт та Гріс, до прикладу, британці. Що ви думаєте про конкурсанта від України? Ми їх любимо, тому що пісня дуже-дуже хороша. І коли я вже зневірився, що побачу біля арени українців, на обрії раптом замайорів жовто-блакитний прапор. Добрий день. Добрий-добрий день. Канал СТВ. Таке око взяли. Купили його. Казав Меловін, що в нього ексклюзивне. Ну, такого ексклюзиву на Аліекспрес дуже багато. Співачка Монро, каже, прилетіла до Лісабона, аби зняти новий влог та підтримати Меловіна. Ви, може, талісман якийсь йому привезли? Талісман – це я. Поки талісман дістанеться самої арени, його ретельно обшукають. Ви навіть не уявляєте, якими надзвичайними зробили заходи безпеки тут, на Євробаченні у Португалії. Річ у тім, що зараз ми з вами стоїмо біля першого кордону поліції. До того, як глядачі потраплять у саму арену, вони пройдуть ще як мінімум 3 таких самих кордони, і на кожному їх обшукують. І дуже багато насправді тут копів. Копи звичайні, копи на конях, копи на мотоциклах. Спецпризначенці зі снайперськими гвинтівками займають позиції на даху арени. У самій арені глядачі заповнюють фан-зони та трибуни. Свято починається. На сцені співаки з 18 країн. Прихильники Євробачення саме другий півфінал називають сильнішим, бо одразу в кількох учасників, за прогнозами букмекерів, є шанси не тільки потрапити до фіналу, а й перемогти. Серед них Олександр Рибак із Норвегії. Він розпочав шоу. І от, нарешті, червоне світло, чорний рояль, на сцені Україна. А зараз ми з вами знаходимося у прес-центрі. Це місце, де всі журналісти всієї Європи слідкують за виступами своїх країн. І от якраз зараз на сцені Меловін, я вам скажу, щороку українська команда, вона просто є неймовірною. Жодна з країн так потужно не вболівають за своїх конкурсантів. Подивіться, всі в жовто-блакитних прапорах, всі співають, і ми сподіваємося, що це допоможе нашому Меловіну. Тримаємо за нього кулачки. Найвідповідальніша мить – оголошення фіналістів. За кілька хвилин усі фіналісти вийдуть на прес-конференцію. Наш Меловін розповість, перед самим виступом отримав важливу настанову від того, хто на Євробаченнях знається як ніхто. Андрія Данилка. Він написав мені перед виходом на сцену, що, будь ласка, спалиться все в доброму сенсі, запалиться цей вогонь кожному з нас. Разом із Україною до фіналу потрапили Норвегія, Сербія, Данія, Молдова та Нідерланди. Також перемогу виборюватимуть Словенія, Швеція, Угорщина та Австралія. Росіянка Юлія Самойлова у фіналі не співатиме. Фани з Росії певні, то через те, що в їхній країні люди її не обирали. Вийде, наприклад, теж якийсь відомий, який в Росії там. Известный исполнитель приедет сюда и проиграет. Естественно, начнется. Ну, такое у нас уже было. Из-за этого у нас не делают национальных отборов. Вже відомо, що наш Меловін розпочинатиме великий фінал. Виступатиме під номером 1. Раді дуже! Дуже раді! Меловін молодець!
Цієї суботи під час великого фіналу ми дізнаємося, куди ж поїде кришталевий мікрофон та право приймати пісенний конкурс наступного року. З Лісабону Артем Сорокін, Олександр Альбінський, програма «Вікна» СТБ.